Лідер радикальної партії Олег Ляшко виступив на захист людей під час відвідування засідання Луганської міськради. Підтримати його прийшли близько 200 громадян. Чого ви замовчує начальник управління? Скільки грошей минулого року на управлінці в Луганську було витрачено? Скажіть, скільки мільйонів? Управлінці Луганська отримують... Скільки? 51 мільйон гривень на утримання чиновників в місті Луганську. А скільки було витрачено на підтоплення? 9 мільйонів. Але ви всі питаєте, де гроші? Ви що, не знаєте, де гроші? Да у вас же ті гроші. У вас, хто в Києві керує урядом? Чи не ваш прем'єр-міністр керує урядом? Чи не ваша парламентська більшість у Верховній Раді прийняла видатки 22 мільярди гривень на утримання чиновницького апарату, 15 мільярдів гривень на міліцію, 6 мільярдів гривень на прокуратуру, 5 мільярдів гривень на СБУ, а ви розказуєте, що у вас 0,2 на фізкультуру і спорт. Там не працює маршрутка, там піднімають ціни. Так ви ж керуєте транспортом, ви ж з регіонами подерибанили бюджетну сферу, транспортну сферу. Ви піднімаєте вартість проїзду, ви витягуєте в нещасних пенсіонерів, інвалідів по Луганську останні гроші. І ви питаєте, де гроші? Ви піднімаєте вартість води, ви хочете з луганчан 9 гривень за куб води здирати. Із підприємств 27 гривень за куб води. Да вони завтра в цій тінь підуть, вони не будуть платити за цю воду, бо ця вода золота. А у вас хати навколо Луганська ростуть. Заза, я вас питаю, за які гроші хату побудував? 5 поверхів до гори і 5 поверхів до низу. Де взяв гроші? Я питаю, Тилавова, за що ви тарана купив?